Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ОТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 грудня, понеділка. Сьогодні у випуску. Наступний рік принесе розвиток промисловості. Під час робочого візиту до Шосткінського району на цьому наголосив губернатор Сумщини. У передноворічний вихідний близько тисячі сумчан зібралися на місцевому Євромайдані. Час загадувати бажання, чого у 2014-му воліють городяни для міста над Пслом. Наступний рік стане роком розвитку промисловості. Під час робочого візиту до Шосткінського району на цьому наголосив губернатор Сумщини. На його переконання, від стабільної роботи промислового сектору залежать позитивні зрушення у соціальній та гуманітарній сферах. Під час зустрічі з керівниками місцевих промислових підприємств очільник Сумщини відзначив особливий внесок шосткінців у загальнообласний результат. За його словами, 2013 року індекс промислової продукції складатиме 105%. Цей показник вищий за минулорічний. Покращує регіон і показники обсягу реалізованої продукції. Ми предполагаємо, що наша область дійсно войде в п'ятерку регіонів лідерів в Україні. Что мы будем делать в 2014 году? В 2014 году снижать темпы развития промышленного производства мы не будем. А будем реконструировать и вводить новые промышленные мощности и увеличивать, естественно, выпуск конкурентоспособной продукции. Конкурентоспособной продукции не только у нас в Украине, но и на внешних рынках. И в первую очередь на рынке Российской Федерации и стран СНГ. Промисловці Шосткінського району проінформували очільника області про стан і перспективи розвитку своїх підприємств. Казенний завод «Зірка», який виробляє боєприпаси, поступово виходить із кризи. Заробітна плата для його працівників гарантована щонайменше на півроку. В ноябрі місяці був заключений контракт з індійською стороною на контракт порядка 13,5 мільйонів доларів. Йде дуже тяжело, дуже трудно, за ці роки потерян. Очень сильно потерян кадровый потенциал. Если посмотреть по количеству, то вроде бы людей хватает, но вот специалистов, и поэтому очень трудно выполнять существующие нормы. Но тем не менее, приложим все усилия для того, чтобы контракт этот выполнить. Ще один казенний завод «Імпульс», який виготовляє вибухові матеріали, міцно стоїть на ногах. Єдине, на що нарікає керівник підприємства – маленька зарплата для працівників. Губернатор Сумщини із ситуацією ознайомився і пообіцяв сприяти заводам оборонного комплексу у вирішенні проблем. І тут во мені ви можете, допустимо, бути впевнені, я вас в обіду нікому не дам. Договорились? Спасибо большое. Спасибо вам. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У передноворічний вихідний близько тисячі сумчан зібралися на місцевому Євромайдані. Аби на п'ятому народному віче долучитися до всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан». Незважаючи на сподівання влади, мирні протести на Сумщині не вщухають. Під головною ялинкою області продовжують збиратися люди. Незважаючи на обіцянки, дані владою перед іноземними дипломатами, перед представниками іноземних посольств про те, що силою не буде знищуватися і придушуватися право народу на висловлення своєї думки щодо політичної ситуації, почалися жорстокі репресії. На четвертому народному вічі у столиці мітингувальники створили всеукраїнське об'єднання «Майдан». Сумчани також вирішили приєднатися до руху. Ми починаємо об'єднуватися сьогодні в усій Україні в народне об'єднання «Майдан». І сьогодні на цій площі ми починаємо реєстрацію членів цього об'єднання. Біля наметів мітингувальників з'явився чорний список підприємств, які належать представникам партії регіонів. Ініціатори закликають бойкотувати їхні товари та послуги. Люди принесли сюди, ви бачили, воно написано фломастерами, воно написано від руки. Люди принесли і попросили, щоб ми це повісили. Люди сьогодні вважають, що треба бойкотувати не тільки дії влади, а й ті сили, які сьогодні пов'язані з владою, які сьогодні фінансуються владою, фінансують владу. От, і вони принесли, і хочуть, вони кажуть, ми хочемо, щоб люди знали, за чий рахунок існує влада і кому влада дає можливості існувати. У місті панує святковий настрій, та мітингувальники вирішили відкласти приготування до нового року, бо є справи важливіші.
Влада, та которая сейчас, на данный момент, она как, уже должна уйти. Уже настолько довела эта система. Ни работы нема, ничего нема. Страна нищая. Я решил поддержать Ассоциацию Евросоюза и выгнать этого президента, так сказать, который взял нашу Украину под свои лапы такие погані. Я зараз тут, чтобы его звернути. Я дуже був чарівний, коли не розігнав Євромайдан. Я просто був в шоці, коли це все побачив, і я вирішив сюди вийти і показати, що я патріот України. Народне віче пообіцяло продовжувати свій протест і в новому році, доки прагнення українців стати частиною європейської спільноти не підтримає чесна влада. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Святкувати із розумом. Під час брифінгу члени обласної комісії з надзвичайних ситуацій закликали мешканців Сумщини бути пильними під час новорічних свят. Зокрема, просять дотримуватися правил пожежної безпеки та слідкувати за своїм здоров'ям. Усі служби, які покликані забезпечувати життєдіяльність області та оперативно реагувати на можливі негаразди, у повній готовності. Про це повідомили в обласній комісії з надзвичайних ситуацій. Там наголошують, дбати про свою безпеку мають і самі мешканці Сумщини. В першу чергу бережно користуватися електричними пристроями та піротехнічними засобами. Ялинки повинні знаходитись не на шляхах евакуації, це вони повинні знаходитись не менше, ніж півметра від опалювальних електричних приладів. Це прикраси ялинок, що не треба вкрашати ялинки ватою, папером, та гірлянди, які ми вкрашаємо ялинки, повинні бути сертифіковані. Радять бути пильними і медики. Зокрема, закликають не відвідувати масові заходи, якщо виникли ознаки хвороби. Також просять не переїдати та помірно вживати алкогольні напої. Должна быть умеренность при праздновании новогодних и рождественских праздников, умеренность как в принятии пищи, так и умеренность в других напитках, особенно горячительных напитках. Хочу отдельно остановиться на том, что 8 дней праздников все хозяйки будут стараться приготовить очень много хорошей вкусной пищи, но никто не должен забывать о сроках употребления этой пищи. За словами представників гідрометцентру, новорічні свята пройдуть без снігу, але зберігатиметься холодна погода. Тож варто заздалегідь подбати про теплий одяг. Дмитро Сімененко, Віталій Старостенко, АТВ. Міліціонери завітали до одного із сіл Сумського району у якості добрих чарівників. У вересні близько 100 правоохоронців 2 доби шукали 3-річного Сашка і знайшли серед соняшникового поля. Тепер приїхали до свого похресника, щоб привітати з Новим роком. Міліція, внутрішні війська, односельці – той день став для усіх учасників пошуків незабутнім, тривожним і радісним водночас. Чудошка, може! Стой. Все, успокойтесь, я понимаю. Вера. Мой зайчик. Слава Господу, что он живой, вообще нашелся. Незважаючи на дощ і холод, малий мандрівник тоді навіть не застудився, хоча вийшов з дому в одній майці, трусиках і капцях на босу ногу. Коли його знайшли, він цокотів зубами від холоду. Протягом усього часу постійно рухався. Це його і врятувало. Честно говоря, учитывая, что было уже прохладное время года, мало шансов было, что мы найдем его живым. Вот. Однако нам повезло, через 2 суток поисков ночных, дневных, мы нашли его, и он был жив. Сашко власноруч пригощає своїх дорослих друзів домашнім тортом, а потім по-дитячому безпосередньо бере за руку начальника райвідділу і веде знайомити зі своїм улюбленцем – білим щуром. В принципе, познакомились не из очень приятных обстоятельств. Ребенок пропал, а дяди-милиционеры нам его вернули. Спасибо им большое. Сергей Владимирович приехал к моим детям. Ну, в частности, к Саше в основном, потому что он герой событий. Родина багатодітна, 6 дітей. Отже, і подарунків припасли для усіх відповідно віку та уподобань. Сашку дістався міліцейський автомобіль. Малий обіцяє, коли виросте, стане дядечком-міліціонером. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області, АТВ.
Ялинка – головний атрибут нового року. Сьогодні у Сумському лісгоспі вирощують 5 видів хвойних, що прикрашатимуть наші оселі. Від звичайних ялинок і сосен до канадської банкси. Щоправда, остання через незвичну зовнішність поки не користується попитом у населення. Але охочем отримати ялинку задарма, до вподоби усі дерева. Мінімальний штраф за незаконно зрубане дерево – 85 гривень, максимальний – 170. У передноворічний період працівники лісового господарства спільно з міліцією затримали 17 осіб, що займалися самовільною вирубкою, та 6 авто із зеленими красунями. Якщо происхождение законне, значить воно повинно бути чіповане. Якщо воно не чіповане, значить чоловік, можливо, десь зрубив, зараз це популярно, на паях облісення йде. Паї не використовуються, сільгосппользування, я маю в виду. Ну, вони, це в нарушення, звісно, екологічних всіх норм і правил, але цим люди займаються, ну, ми їм, відповідно, ми не видаємо бірку. Законослухняним господарникам, що вирощують хвойні для розведення лісу, а перед новорічними святами з метою розрідження вирубують зайві деревця, лісгосп видав близько 20 тисяч чіпів. По кожному можна визначити, звідки приїхала лісова красуня. У нас сейчас в основном 4 породы, но основные это 2. Это ель обыкновенная, это сосна обыкновенная, сосна крымская, сосна черная. Есть банкса, ну что-то кринализация на сложно идет, поэтому мы пока оставили. На стихійних риночках навколо центрального ринку досить важко знайти деревце з чіпом. Більшість реалізаторів говорять, необхідне маркування мають ось-ось підвести, мовляв, закінчилось. Є й інші версії. По чим ялиночки ваші? От 50 гривень. От 50 гривень. І максимум? Да, 80. Це найвище, так? Да? Ну, так. Да. От такого плану тут 80 гривень. Чіпи кругом є? Да, у хазяїна. Хазяїна? Да, на той стороні хазяїна. А звідки це? З Лухова. Отже, чіпи мандрують окремо від товару і визначити їх походження важко. Якщо ж ви хочете зекономити на майбутнє, то варто придбати штучну ялинку чи сосну. Аромату живиці у вашу оселю вона не принесе, але й гострими голками не скривдить. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Час загадувати бажання. Вже сьогодні сумчани готуються до новорічно-різдвяних канікул і згадують про власні заповітні мрії. Чого у 2014-му воліють городяни для міста над Пслом, дізнавались наші кореспонденти. Всього хорошого, побільше денег, здоров'я, настроєння, ну, всього самого лучшого городу. Благополуччя всім, всім сумчанам, і молодим, і пожилого возраста. Діткам там вдачно рости, щоб були молодці, хороші, і там нормальних учителів всім. Здоров'я в першу чергу, так, побільше денег. Щоб сім'ї здорові були, щоб люди так не страдали. Хорошої футбольної команди, щоб вона в вищій лізі грала. Хороші дороги зробити, щоб було все тут дороги. Чистоти, порядка, процвітання людей, веселих людей, щасливих, в достатку. Хочу, во-первых, пожелати благополучия, щоб все в цьому году, все задумане збивалося, щоб не було розчарування сумчан. І саме головне – терпіння. І всім добра. Дітки, щоб поменше боліли, а сумчанам стабільності і процвітання. У всіх діток були мами і папи. Саме головне все-таки любов – це движуща частина нашої душі. Любві всім. У нас зараз новий губернатор. Цей нам губернатор принесе більше перспективи в обновленні міста Суми, що у нас будуть обустроєні і дитячі площадки, і річки наші, і озера будуть преобразовані, і насаждення всі. Тому городу Суми желаю здоров'я, благополуччя, міра. Хочеться побільше, мабуть, чистоти в місті, щось такого в цьому плані. Більше, мабуть, менше, щоб було алкоголя, менше, щоб було людей, які ходять отак от попрошайничать. Я хочу пожелать нашему городу, чтобы Дед Мороз завітав до нас. В новом году городу Суми мы хотим пожелать виважених рішень нашої влади, добробуту у родині, здоров'я, щастя, гарної погоди. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А 31 грудня не пропустіть об'єктив підсумки року. Огляд найважливіших подій 2013-го за версією команди АТВ. До зустрічі!